Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як змінився стан повітря та води на Дніпропетровщині за другий рік війни. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангорець. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Олексію, хочеться почати з наймасштабнішої екологічної катастрофи минулого року. Це підрив Каховської ГЕС. Зачепила вона і Дніпропетровську область. Ці прогнозували пиління після осушення водосховища. Ці прогнози не справдились. Тож, яка подальша перспектива цієї території, від чого все залежатиме? Дійсно, це найбільша катастрофа для нашої країни, мовно кажучи, після Чорнобильської по масштабам. І дуже важливо наразі продовжити аналіз і відслідковування, що там відбувається. Тому що, як ви відмітили, що один із гіпотез, один із можливих сценаріїв того, що буде масове пиління, він не справдився. Навпаки, ми побачили масове заліснення навіть, тобто заростання зеленими рослинами, вербою, тобто майже ліс, двометровий ліс там виріс. Тобто це доволі неочікувано було. І потрібно далі аналізувати ситуацію, зокрема в рамках нашої роботи, нашого проєкту. Ми відбирали проби мулу на водосховище, щоб зрозуміти, які забруднення. Ми це робили двічі, одні дані вже є, інші ми ще очікуємо, для того, щоб зрозуміти, яка небезпека пов'язана саме з тими відкладеннями, які є. Іншим важливим питанням є взагалі подальша доля, що робити з відбудовою Каховської дамби, Каховської греблі. І це відкрите питання. Незважаючи на те, що було нашим урядом там умовно прийнято певне рішення щодо необхідності відбудови, це ще доволі дискусійне питання, тому що потрібно пам'ятати, що екологічний вплив негативний від існуючого Каховського водосховища, він існував. І просто механічна відбудова, скоріше за все, не є варіантом, нормальним варіантом. Потрібно, саме тому потрібне дальше вивчення, що відбувається з річкою Дніпро в цій частині, з колишнім дном Каховського водосховища. І тут мають бути враховані і економічні необхідність, і соціальні, тобто забезпечення людей питною водою, і, безумовно, екологічний вплив. Тільки після цього ми можемо казати, в якому вигляді нам відбудовувати, як відбудовувати, який це буде проєкт. І в будь-якому разі ми про це зможемо говорити тільки після закінчення війни. Ви зазначили, що там зазеленення масове відбулося, ліс навіть виріс. Чим це може бути зумовлено, ваші припущення? Це обумовлено тим, що все ж таки мул, поверхня, ну те, що було дном водосховища, яке стало поверхнею, він доволі, це є доволі таким поживною речовиною для рослинності. І це і призвело до того, що доволі швидко і активно в перший рік воно почало рости. Також хочу відмітити, що це не факт, що в цьому році буде саме таке ж буде продовження, тому що, можливо, будуть використані поживні речовини, і, можливо, далі вже не буде такого активного росту. Це потрібно дивитися, потрібно також експертна думка фахівців саме з там фізіології рослин, з ботаніки, саме в таких вузьких спеціалістів, і відслідковування, що відбувається в ідеалі. І я, наскільки я знаю, такі експерименти колегами проводилися, такі засівання різними культурами таких діляночок, щоб зрозуміти, як це відбувається, як чи втримують вони цей стан. Да, і чим, наприклад, якщо відновлювати певні злені насадження, які краще будуть підходити культурі. Тобто це, з наукової точки зору, це доволі цікавий і важливий експеримент. Зрозуміло, що це трагедія як для людей, так і для довкілля, але саме для науки це такий майданчик для цікавих дослідів. Тому з нетерпінням чекатиму на результати наступних досліджень. На минулому ефірі ми з вами говорили також про відновлення роботи станції Наяда-2, завдяки якій відбувається моніторинг річки в річці Дніпро води поблизу Монастирського острова. Які дані ми маємо на зараз і що можна сказати про стан води на Дніпропетровщині? Ну, що було зрозуміло, що
ця станція функціонує, вона, умовно кажучи, в теплий період року, тому вона була демонтована. Нам погода дозволила вимірювати до грудня місяця. В грудні вона демонтована, тому що через низькі температури це, ну, нема можливості проводити автоматизовані дослідження. Якщо так коротко підсумовуючи сказати, що ми бачили плюс-мінус звичну для літа картину, тобто це не по всім показникам добрі, тобто умовно поганий стан води, але без критичних перевищень і без, ну, не було таких випадків дійсно, які б дуже сильно впливали б негативно на стан водойми. З колегами з університету, яким ми цей проєкт по аналізу даних і проводимо, ми плануємо більш, можливо, системний і науковий аналіз вже за весь період часу. І це буде, можливо, це буде стане основою для наукових публікацій, наукових таких вже результатів досліджень. На сьогодні ми можемо якісь дійти висновків, що от війна вплинула, наслідки війни на стан води? Безумовно, якщо загалом казати, то вплив як на одну із оболонок довкілля на воду, безумовно, він існує. І як ми вже говорили, це найбільш критичним для нас це було підрив Каховської ГЕС. Що стосується річки Дніпро, то в межах міста Дніпро, я думаю, що найбільш цікаво для наших глядачів, то наразі суттєвого такого впливу ми не відслідковували. Довготермінові вони будуть пов'язані із знищенням Каховського водосховища, буде змінюватися гідрологічний режим річки. Але це такі більш середньострокові або довгострокові наслідки, за якими ми будемо слідкувати. Пане Олексію, що можна сказати про стан повітря? Чи суттєво змінилась картина забруднення його в Дніпропетровській області, якщо порівнювати з минулими роками? З цього приводу варто сказати таке. Ну, з одного боку, на жаль, ми не мали можливості відслідковувати, ну, моніторити професійним обладнанням центру моніторингу в цьому році через відсутність фінансування. В той же час мережа Екосіті громадського моніторингу, вона працює по всій Україні, у нас в області. І якраз в минулому році ми почали дослідження даних. Ми готували такі тижневі звіти щодо стану, в тому числі на Дніпропетровщині. Звісно, що для розуміння динаміки нам потрібно порівняння із іншими роками. І саме на цей рік ми плануємо, по-перше, ми запланували вже такі перші переговори з цього приводу з колегами із Чеської Республіки, із професіоналами, які займаються саме моніторингом та кліматом, для того, щоб проаналізувати системно вже, по можливості, в розрізі декількох років динаміку. Тобто динаміку поки що таку, ну, дійсно, ми не аналізували динаміку років. Це буде в цьому році планується. Але це буде безумовно цікаво. І загально все ж таки можу сказати, що після того, як після широкомасштабного вторгнення перші місяці ми бачили зниження викидів в атмосферне повітря через те, що зупинилося багато підприємств, був відтік населення, якщо казати про центральну Україну, Дніпропетровщину, перш за все, то потім поступово і люди, більша частина повернулися. Більш того, частина внутрішньо переміщених осіб, вона також переїхала і на Дніпропетровщину, тобто баланс, умовно кажучи, людський, він, ну, залишився такий, як і до вторгнення. Навіть, можливо, це потрібні дані для аналізу, але так, можна сказати, що не менше, а можливо і більше стало транспортних засобів, які є також джерелом викидів атмосферне повітря. І багато підприємств, вони повернулися, і це з економічної точки зору це безумовно добре. З точки зору впливу на атмосферне повітря, це повернення до впливу, принаймні до початку вторгнення, ми можемо загально говорити. Детальніше також це потребує такого наукового аналізу. Тому також будемо чекати на такі дослідження, бо дійсно впевнені, що наслідки є. Під час круглого столу у Кривому Розі ви разом із колегами та активістами обговорювали систему моніторингу у місті та Дніпропетровській області. Зокрема, як ви оцінюєте, чи достатньо розгалужену мережу ми маємо взагалі на сьогодні? Ну, я маю відмітити, що позитивну роль Кривого Рогу в стані турботи про довкілля, тому що, по суті справи, це
один із небагатьох в нашій області, можливо, і єдиний муніципалітет, який зберіг систему моніторингу власну муніципальну місцеву. І більш того, проводив дослідження, зокрема, навіть було замовлення на дослідження мобільної станції центру моніторингу, яке в Кривому Розі проводилося декілька. Тобто це позитивний момент, що навіть під час війни колеги мають можливість відслідковувати це. І ми якраз під час круглого столу обговорювали з нашими колегами-партнерами із програми «Досвід руйти Кривий Ріг», співпрацю і по Криворіжжю, і ширше щодо як аналізу стану атмосферного повітря, так і доволі важливі питання зміни законодавства. Тому що наприкінці минулого року розпочався процес такого експертного, декілька робочих груп Міністерства екології щодо змін оптимізації законодавства в сфері атмосферного повітря. І це важливо, експерти приймають цю участь, тому що ми доволі багато відмічали такі слабкості, недосконалості законодавства, яке існує. Наприклад, що саме треба було б в першу чергу, можливо, змінити? По-перше, це було, ми кажемо, перш за все, про постанову 827, яка є розвитком прийнятої директиви про, по суті справи, про захист атмосферного повітря. І там закладені принципи і функціонування системи моніторингу, і аналізу. Але навіть існують зараз методологічні проблеми, тому що, наприклад, проаналізувати стан немає, для фахівців немає дорожньої карти, взагалі відсутнє, як аналізувати дані, які методики використовувати, як бути в тих ситуаціях, коли, по суті справи, дуже обмаль інструментальних даних. Тобто, безумовно, що це потрібно єдині підходи, які мають бути розроблені. Ми очікуємо цих змін. Значною проблемою було також те, що муніципальні системи або такі системи, як обласний центр моніторингу, він насправді був поза юридичним полем. Чому? Тому що була в переліку суб'єктів моніторингу, він був відсутній. Тобто це така доволі дивна була ситуація, коли з одного боку найбільш сучасне обладнання, яке повністю відповідає законодавству, з іншого боку він не є суб'єктом моніторингу. Тобто на робочій групі це обговорювалося і є пропозиції до того, до змін, які дозволять, по суті справи, легалізувати такі структури на базі комунальних підприємств, там обласних або місцевих, які будуть частиною системи моніторингу. Ну і низка інших таких більш дрібних питань обговорюються. Будемо чекати на зміни. Організація Об'єднаних Націй оголосила минулий рік, який ми вже провели, найспекотнішим за всю історію людства, і він став також роком кліматичних великих катастроф у всьому світі. За словами генсекретаря ООН, цього року велика кількість людей по всьому світу постраждала від пожеж, повеней, високих температур. Тож питання таке, як збільшення викидів парникових газів та інші кліматичні зміни впливають взагалі на довкілля, зокрема на якість повітря і здоров'я людини? Я думаю, що тут варто якраз, так би мовити, в розрізі України відмітити, що війна принесла велику кількість пожеж. І якщо казати про додавання саме викидів парникових газів, що це найбільший вплив із факторів нашої держави. Ну, зрозуміло, що робота підприємств також, які повернулися, і ми розуміємо, що в умовах війни, можливо, не завжди можна повністю дотримуватися екологічного законодавства, і тут має бути певний баланс, і кожне підприємство має спільно з громадами, які живуть в тих містах, вирішувати, тому що ми розуміємо, що економіка потрібна, працювати потрібно, в той же час все ж таки потрібно також намагатися дотримуватися і екологічних стандартів, не отруювати мешканців, які і працюють на підприємстві, які і живуть поряд. І щодо пожеж, це ми ще в своїй роботі відмічали про аналізу впливу на війни, яка вийшла на початку 23-го року, що кількість пожеж в екосистемах, вона зросла кардинально зросла, тобто це є ознакою викидів великої кількості, як і
парникових газів, так і там діоксиди азоту, так і там СО, тобто головних забруднювачів атмосферу. Будь-яка пожежа, будь-який наслідок також і влучання ракетних обстрілів, коли знищується інфраструктура, це є негативний вплив, який в тому числі впливає і на парникові гази. Окрім загального отруєння атмосфери, це ще й парникові гази. І безумовно, що війна, вона додає дуже непередбачувані екологічні ризики. Ми це постійно кажемо і не втомлюємося це повторювати. І це той фактор, який не завжди розуміють наші західні партнери. Тому що, окрім того, що це війна за існування України, це ще і ризик, катастрофічний ризик таких катастроф, як ядерні катастрофи, техногенні катастрофи, знищення екосистем, тобто комплексний вплив на біосферу Землі, в тому числі, принаймні, на європейському континенті. Пане Олексію, підсумовуючи це все, які ж нові виклики чекають нас щодо довкілля у поточному 2024 році? Ну, знов таки, для нас, для України, головним викликом залишається війна, жорстка війна і продовження впливів на довкілля. Ми не можемо оцінити наразі при закінченні війни, яким буде цей вплив. Але можемо казати, що безумовно це перш за все вплив на ґрунти, це замінування, яке боротися з яким ми будемо там десятки, якщо не сотні років. І в продовження хочу сказати щодо наших планів на наступний рік. По-перше, програма буде продовжувати працювати. Програма «Чисте повітря для України», дякуючи нашим чеським партнерам, організації Арніка, перш за все. В наших планах це продовження аналізу стану як ґрунтів, так і мулів. Це аналіз комплексний, можливо, більш комплексний аналіз стану атмосферного повітря спільно із спеціалістами, фахівцями якраз чеськими, можливо, чеського гідрометеорологічного інституту, які будуть нам допомагати. Це розвиток нових напрямків, таких як взагалі робота з громадами щодо оцінки критичних потреб і в енергетичній інфраструктурі, і, ну, по суті справи, у виживанні і допомога їм у формуванні таких власних проєктів щодо, ну, я ж кажу, можна сказати так, щодо виживання, але з екологічної точки зору, які б допомогли їм дотримуватися, виживати, просто дотримуватися існуючої ситуації, і також допомагати і знаходити ресурси для їхнього існування. Ну, це якщо коротко, я думаю, детальніше ми маємо, будуть у нас стратегічна сесія запланована на початок цього року. Ми окреслимо їх і, я думаю, буде цікаво, ми прийдемо поділитися з вами нашими більш детальними планами до кінця. Дійсно, року. З нетерпінням будемо на це чекати. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як змінився стан повітря та води на Дніпропетровщині за другий рік війни. В гостях нашої студії був експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангорець. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.